Пункти гарячого харчування та видачі одягу у Миколаєві. Дніпровський «Інваспорт» зіграв з «Нікобаскетом». Доброго ранку в ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Катерина Максименко. У Миколаєві для людей без постійного місця проживання та малозабезпечених працюють пункти гарячого харчування та видачі одягу. Людмила Коваль – пенсіонерка. На сплату за житло та харчування пенсії не вистачає, говорить жінка. Пообідати приходить до церкви на вулиці Садовій. Тут представники благодійної організації щодня годують. Щодня тут живу поруч, за квартал. Нормально вистачає, порції добрі. Тільки щоб не одна каша, зажарка чи що-небудь, але і за це дякую. Ми старі і цьому раді, бо тут сидиш 10 копійок, 5 копійок. Газ, світло, вода – все дорого сплачувати. Що мені залишається? Чому я тут мерзну? Чому? Тому тут і мерзну, тому що треба все сплатити. Біля церкви на Садовій – один із пунктів гарячого харчування для тих, хто потребує. Тут годують та надають теплі речі благодійники. Вони співпрацюють із Департаментом соціального захисту населення. По-різному – і каші, бувають супи, чай. Ми у себе в організації готуємо, в обід ми ж кормимо своїх клієнтів і возимо сюди. Втім, їжа – це не основне, чого потребують безхатченки, говорить Володимир Тимошенко. Наше спостереження прийшло к тому, що в їжі вони не так нуждаються, як в тому, що нема де помитися, побритися, змінити одежу. Тобто, на наш взгляд, в місті повинні бути такі чи стаціонарні такі пункти в кожному районі, де туалети, де був би якийсь душ, де вони можуть помитись, побритись, переодягнутись. Чи якась мобільна помивочна на зразок армійської, щось таке. Їжу для районних пунктів харчування готують на харчоблоці у Миколаївському центрі реінтеграції бездомних громадян на Круговій 47. Годуємо супами, кашею, подливами, чаєм, всім, що до нас надходить. Рисова каша, суп рибний, хлібчик, чай – все, подлива на бульйоні. Тут розміщено ще один пункт харчування. Його організували у дворі центру. Працює він щоденно з 14 до 15 години. Згідно розпорядження міського голови та наказу директора департаменту праці та соціального захисту населення, з 25 листопада ми розпочали функціонувати пункти гарячого харчування. Вони за адресою центру Кругова 47 та територіальними центрами міста. У пунктах гарячого харчування можна також взяти теплі речі. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївський баскетбольний клуб «Нікобаскет» зіграв матчі 9-го та 10-го туру у вищій лізі. Команді Валентина Бересньєва протистояв дніпровський «Інваспорт». У першому матчі миколаївський клуб виграв стартову 10-хвилинку з рахунком 31-16. У другій чверті гості відіграли 9 очок – 15-24. Потім гравці «Нікобаскета» у 6 атаках поспіль влучно атакували з дальньої дистанції. У підсумку 8 підопічних Валентина Бересньєва набрали 10 і більше очок, а миколаївська команда перемогла 106-71. У другому матчі господарі виграли першу, другу і третю чверті з загальним рахунком 83-45. У останній 10-хвилинці команди зіграли на рівних 19-19, підсумковий рахунок 102-64. «Нікобаскет» – друга команда дивізіону, 8 перемог у 10 матчах. «Інваспорт» – 7-й, 2 перемоги і 8 поразок. 7 та 8 грудня «Нікобаскет» зіграє на виїзді з Кривим Рогом. «Інваспорт» 14 та 15 грудня у Харкові протистоятиме місцевому політехніку. На цьому у мене все. Передаю слово Тетяні Макушевій у нашу ранкову студію.